Актуальні новини станом на 8. Далі у студії Тетяна Бутютєва. Один український військовий загинув, ще двоє поранені. Минулої доби бойовики тричі відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. Всі атаки були на Донецькому напрямку. З мінометів та гранатометів противник обстрілював околиці Пісків та Лебединського. А з кулеметів та стрілецької зброї бойовики гатили біля Водяного. Українські військові на провокації не піддаються та дотримуються режиму тиші. Говорити про вибори на Донбасі можна буде лише після введення миротворчої місії ООН на всі непідконтрольні території. Так вважає спецпредставник США з питань України Курт Волкер. Напередодні в Брюсселі він підсумував нещодавну зустріч з помічником Путіна Сурковим. Волкер наголосив, що без місії ООН вибори на Донбасі неможливі. Так само вони неможливі, допоки не виконані всі мінські домовленості. Насамперед, Росія має вивести свої війська з окупованого Донбасу, наголосив Волкер. 8 років тюрми з конфіскацією майна. Харківський суд ухвалив вирок Гнату Комському на прізвисько Тупас. Його визнали винним в зазіханні на територіальну цілісність України, участь в масових заворушеннях та викраденні автомобіля. 2014 року Тупас був одним із організаторів захоплення Харківської облдержадміністрації, коли тітушки змусили євромайданівців пройти через так званий коридор ганьби, а потім побили їх. Провини Комського не визнав. Прокуратура просила для нього 15 років тюрми. Але суд дав 8. Більшу частину терміну за законом Савченко він уже відбув. Фактично, Тупас залишилося провести за ґратами близько 2 років, а ще компенсувати державі майже 740 тисяч гривень. Ми вважаємо таке покарання недостатнім. Людина не розкаялася, не визнала своєї вини, вважає себе правою у частині там і статті 110 посягання на територіальну цілісність, і у частині участі в масових заворушеннях. Ми вважаємо, що є усі обставини, тобто пом'якшуючих обставин тут немає, є лише обтяжуючі. Тому, на нашу думку, вирок мав би бути більш жорстким. На Кіровоградщині підполковника та майора поліції впіймали на покриванні наркобізнесу. Місце Олександрія щомісяця наркоділки сплачували по 10 тисяч гривень місцевим керівникам відділу поліції. Під час отримання чергової данини 30 тисяч гривень горе поліцейських і затримали. Їм світить до 10 років тюрми з конфіскацією майна. На Буковині на хабарі погорів співробітник Державної виконавчої служби. Посадовець одного із районних підрозділів просив 1700 доларів у місцевого жителя. За це обіцяв допомогти йому влаштуватися на роботу до органів виконавчої служби. Відомо, що частина суми призначалася чиновникам обласного управління юстиції. Затримали здирника під час отримання грошей. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. Україні необхідно змінювати законодавство в сфері боротьби із відмиванням грошей. Такого висновку дійшли експерти Ради Європи. Вони оприлюднили новий звіт з оцінками і пропозиціями. Що саме радять? Світлана Чернецька розповість. Це не вперше в Раді Європи оцінюють зусилля України в боротьбі з відмиванням грошей. Втім, востаннє звітували майже 9 років тому. І експерти одностайні. Відтоді відбулося багато позитивних змін. Серед них називають жорсткішу процедуру фінансового моніторингу, створення Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Проте в комітеті експертів Ради Європи Манівел наполягають, законодавство потребує ще багатьох змін. Зокрема, суворіших вироків за відмивання коштів, адже зараз це злочин вторинного рівня. Експерти наполягають, такі справи потрібно активно розслідувати, розглядати в судах, залучати додаткові ресурси для протидії. Варто відзначити відділ фінансової розвідки. Він проводить якісний оперативний аналіз. Механізми збору та опрацювання даних виявилися ефективними. Багато справ передали до правоохоронних органів. Утім, умови роботи підрозділу наразі критичні, оскільки IT-система застаріла, а штат недостатній, щоб впоратися з дедалі більшим робочим навантаженням.
У Раді Європи зазначають, Україна стоїть перед великими ризиками через корупцію, ухиляння від сплати податків та шахрайство, зокрема відмивання грошей через конвертаційні центри. Непокоїть експертів і величезний розмір тіньової економіки. Зауважили також, що кримінальні розслідування справ про відмивання коштів зазвичай ведуться або щодо осіб колишнього режиму, або щодо місцевих чиновників, а не посадовців високого рівня. У документі Ради Європи дали покрокові рекомендації для Києва щодо боротьби з проблемою. Загалом 40 позицій. І вже наступного року чекають від України звіту про виконання рекомендацій. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вертоліт врізався в житловий будинок у каліфорнійському місті Ньюпорт-Біч. Внаслідок аварії троє людей загинули, ще двоє травмовані. Гвинтокрил пошкодив одну із стін будинку. Серед жертв пасажир вертольота, а також випадковий перехожий. Хто вони, поліція поки що не встановила. Причина падіння також невідома. Нові протести в Каталонії. Сотні людей обурені тим, що парламент відклав голосування за призначення голови регіонального уряду. Напередодні спікер переніс засідання, не назвавши дати. Кандидат на посаду один – Карлес Пучдемон. Чимало протестувальників прийшли в масках з його портретом і намагалися прорватися до будівлі парламенту. Сам політик перебуває в Бельгії, бо на батьківщині йому загрожує арешт. А щоб обійняти посаду каталонського президента, за законом йому необхідно приїхати до Барселони. У Польщі заборонили торгувати в неділю. Відповідний закон напередодні підписав президент Анджей Дуда. Винятки зроблять лише для інтернет-магазинів, аптек, торгових точок на заправках та пекарень. Заборону впроваджуватимуть поступово. Цього року магазини матимуть лише два вихідних на місяць, а вже 2020-го зачинятимуть щонеділі. Все для того, аби працівники торгівлі могли провести час з родиною. Іранські жінки наважилися протестувати проти хіджабів. Їх надихнула активістка з Тегерана. В середмісті вона зняла головний обір і почала розмахувати ним як прапором. Її заарештували. Втім, тепер це приклад наслідують десятки жінок. Щоправда, акції поодинокі. Іранки викладають фото в соцмережі із підписом «Дівчата з вулиці Інглаб». Саме тут відбувся перший показовий протест. Порушницям загрожує арешт, адже носіння хіджабу передбачене іранськими законами. Король фруктів – дуріан з божественним смаком і нестерпно огидним запахом. Так, в сингапурському кафе з нього навчилися готувати будь-які страви – від піци до морозива. Чому цей диво-фрукт таки варто спробувати? Дивіться далі в сюжеті. У цьому сингапурському кафе знають, як пахне успіх. Їхня основна принада – страви з дуріану. Це великі плоди, колючі ззовні, соковиті всередині, але з жахливим запахом. Їхній аромат часто порівнюють із сумішю запахів каналізації, чеснику та брудних шкарпеток. Вивітрити його з приміщення дуже складно. Через цю неприємну особливість фрукт заборонений у більшості готелів, метро, в літаках та громадських місцях. Але жителі азійських країн куштувати плоди радять обов'язково, хоча й затуливши носа. Дуріан можна споживати окремо або ж як закуску чи десерт, але наша компанія захотіла зробити його інгредієнтом основних страв. Наприклад, картопля фрі із соусом з дуріану чи нагетси. Також у нас є піца. Шанувальники обожнюють дуріан на смак. Кажуть, він ніжний, кремовий і нагадує сир чи комбінацію екзотичних фруктів – банана, манго, папаї разом з ваніллю. Огидний запах дає колюча шкірка плоду, а м'якоть усередині солодка. На батьківщині в Південно-Східній Азії дуріан вважають делікатесом. Оскільки фрукт багатий на вітаміни, його використовують і в медицині. Складно пояснити смак, але насправді плід солодкий. Дуже смакує. Тож доля короля фруктів така, що його або люблять, або ненавидять. Я насправді тут з дружиною, але вона пішла, бо терпіти не може дуріан, а я просто обожнюю. Якщо вам не сподобається дуріан, кафе повертає гроші. Це їхня гарантія. Було б непогано, якби й інші заклади так робили. У сингапурському кафе пропонують морозиво з дуріаном, цукерки і навіть каву. Туристи залюбки вчаться чистити плід самостійно в рукавичках. Також продукти з нього можна взяти із собою. Їжу загортають у вакуумні пакунки, аби запах не дошкуляв. Планують також розширити меню і вигадати нові страви з незвичайним плодом – рис і пасту. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Це поки що все. Нехай цього дня вам смакує усе. Зустрінемось о 9:00 з черговою добіркою новин.